Отож, криптоентузіаст та власне спільнота Азеро, я б сьогодні хотів би вам розповісти більше про протокол Азеро, тобто детальний огляд зробити, і власне включимо також під тему майбутнє ставок онлайн. А ви готові до цікавих новин про Азеро? Думаю, відповідь очевидна. Отже, я готовий розповісти вам більше, тож перейдемо до цього. У динамічному світі онлайн на букмекерських ставок Azure Protocol є новатором, який революціонізував наш спосіб взаємодії з платформами ставок. Давайте перейдемо в обговорення останніх розробок Azure та того, як вони змінюють власне той чи інший ландшафт. І сьогодні під тема стартуємо власне з під теми 1, саме розпакований протокол Azure. Нова ера ставок Azure – це не просто інша платформа для ставок. Це інноваційний рівень інфраструктури, який трансформує саму природу ставок у мережі. Завдяки унікальному власне дизайну Liquidity Tree Azure забезпечує постійну ліквідність ринку, також підтримуючи безліч спортивних ринків та власне ігор. Відмінні риси Azure. Почнемо, напевно, із першого, а це протокол Azure. Набір смарт-контрактів, що створює універсальний протокол для токенів ERC-20 у блокчейнах, сумісних з EVM. Це дозволяє без дозволу створювати різноманітні програми та продукти для ставок. Друге, це компоненти Azure, звісно ж. Ці веб-компоненти спрощують створення програм на основі протоколу Azure, пропонуючи гнучкий підхід до розробки DApp. І наостанок це Azure DAO. Керуючи протоколом, ця система незабаром перейде на використання токена Azure, що дасть можливість зацікавленим власне сторонам висловити щодо її майбутнього, тобто кожен дасть свій голос. Друга підтема – це бачення Azure, порушення монополії, впровадження децентралізації. Ставка проти централізації. Як ми знаємо, у традиційних онлайн-ставках домінують централізовані організації, які, власне, тримають значний контроль над коштами користувачів. Azure кидає виклик цьому, сприяючи децентралізованій платформі, керованій спільнотою, забезпечуючи більш чесні практики та більш справедливий, власне, розподіл прибутків. Також потенціал децентралізованих ставок. Підхід Azure до концентрації власної ліквідності обіцяє більшу ліквідність порівняно з традиційними операторами. Його відкритий дизайн дозволяє швидко розгортати сайти, додатки для ставок без попередніх витрат або проблем з управлінням ризиками. Наостанок це використання сильних сторін крипто для ставок у ланцюжку. Інновації, пробачте, навіть не так сказав, а правильніше сказати, інновація в індустрії ставок, що справді революціонізувати ставки в ланцюжку, Azure використовує можливість комбінування та відкритий дизайн власне криптовалюти. Це відкриває шлях для накладання ризиків на існуючі ігри, програми та власне ринки, пропонуючи багатший і привабливіший досвід ставок. По-перше, це пояснення ключових компонентів Azure, і власне я пронумерую і власне і озвучу кожен із них. Це інтерфейси. Azure дає розробникам можливість створювати інноваційні додатки для ставок, віджити та інструменти. Ці інтерфейси підключаються до полів ліквідності Azure, зосереджуючись на взаємодії з користувачем і маркетингу, одночасно передаючи ліквідність і управління ризиками на аутсорсинг. Друге, це учасники ставок. Підкреслюючи підхід без зберігання, Azure гарантує, що учасники ставок зберігають контроль над своїми коштами, безпосередньо взаємодіючи зі смарт-контрактами для прозорого та безпечного досвіду ставок. Третє, це постачальники ліквідності. Вносячи кошти в поле ліквідності, постачальники отримують доступ до широкого кола ринків ставок, отримуючи прибуток від вбудованого спреду конфіденційність. Пробачте, коефіцієнтів, власне. Четверте, це постачальники даних, власне. Ці суб'єкти відіграють вирішальну роль у створенні та управлінні подіями та умовами ставок, забезпечуючи прибутковість і справедливість. І наостанок це система винагород. Як же ж без неї? А мені хотілося додати тут наступне. Azure реалізує систему винагород для власне афілійованих осіб, постачальників ліквідності, постачальників даних і Azure DAO, стимулюючи участь і внесок в успіх
власне, того чи іншого пулу. І наостанок, безумовно, підсумуємо усе вище сказане мною, це висновок. Місія та прогноз на майбутнє Азеро. Все доволі просто, і ви зразу зрозумієте чому, і багато вже нами було проговорено. Азеро Протокол – це не лише інновації в індустрії ставок, він активно його змінює, використовуючи технологію блокчейн і сприяючи децентралізованій спільноті. Азеро встановлює новий стандарт для онлайн-ставок, продовжуючи розвиватися, використовуючи нові технології та розширюючи охоплення. Азеро стоїть на передньому краї ренесансу ставок. Зі своєю прихильністю до прозорості, чесності та відповідальності, Азеро запрошує всіх приєднатися до формування майбутнього, де ставки будуть не просто азартною грою, а платформою для інновацій та злучення спільноти. На жаль, у мене на цьому все і потрібно вже завершувати даний випуск. Був радий бути для вас корисний і до нових зустрічей! Бувайте!